вітання всім глядачам телеканалу «Київ». Традиційно у цій порі розпочинаємо третій підсумковий блок програми «Столиця». Власне, з нашим поважним гостем підбиваємо інформаційний підсумок дня, що минає. Говоримо про найважливіше, про головні події, котрі потрапили і в інформаційний простір, і, власне, котрі, можливо, не потрапили. Про це все. І не тільки з нашим гостем Олександр Курбан, політолог, кандидат наук соціальних комунікацій Київського університету імені Бориса Грінченка. Пане Олександре, доброго вечора. Вітаю. 223-09-71, долучайтеся до нашої розмови, ставте власні запитання, ми будемо розпочинати, власне, поговоримо і про звіт генерального прокурора Юрія Луценка у парламенті, також і про наймасштабнішу спецоперацію за всю історію України. Про це будемо розпочинати, але ось перше запитання – як ви гадаєте, на вашу думку, яка знакова подія, можливо, трапилася сьогодні або вчора, і дійсно має ось в інформаційному полі топ-місце, топ-значення для пересічного українця і для України? Ви знаєте, останні кілька тижнів фактично кожен день топова новина. На слуху зараз, ну принаймні на слуху останнім часом, пенсійна реформа, ринок землі, скажімо так, і те, що Україна починає все ж таки реально відштовхуватися від традиційного російського світу і орієнтується на Захід. Фактично, останні квоти на телебачення і таке інше. Тобто, фактично, почався реальний рух України в бік Заходу. А ось щодо квот, як ви гадаєте, чи не запізно ось почалася так звана ось ця українізація телебачення, чи не запізно з цими соціальними мережами? Звичайно, добре, що хоч зараз. Утім, чому аж четвертий рік триває війна і... варто було б це зробити раніше? Не було такої потреби, чи, власне, були речі і справи, якими треба було займатися? Знаєте, на перший погляд ситуація дуже проста. І кожен ставить собі запитання, чому заборона в оцих інтернет-ресурсів російських не було здійснення в березні місяці 2014 року, коли вже стало чітко зрозуміло, що проти нас Росія задіяла військово-політичну операцію, що вона не зупиниться Кримом і буде продовжувати анексію. На жаль, поки що ми не отримали відповіді, чому. Можливо, певні моменти, коли ми заглибимося в це питання, ми можемо зрозуміти, в чому сутність питання. По-перше, я хотів би, скажімо так, от, зауважити, що влада, на жаль, не змогла нормально пояснити громадянам України суть оцих заходів. Справа ж в тому, що головна суть не в тому, щоб заборонити Яндекс або ВКонтакті, або Однокласники, або 1С бухгалтерію. Справа в тому, що реально це санкції проти компаній, які є власниками цих ресурсів. І ці компанії дійсно займаються фінансуванням сепаратизму, тероризму, які відбуваються в Донбасі. Це компанії, які дійсно працюють проти України. Тобто неправильно поставлені акценти. В дійсності сьогодні відбувається в світі, зокрема в інтернет середовище, доволі потужна інформаційна і бізнесова війна. Що таке компанії Яндекс, що таке компанії, які є власниками ВКонтакті, Однокласники? Це є така організація, називається, вона не дуже світиться, але вона така є. Ліга безпечного інтернету. Вона була створена в 2014 році, якщо я не помиляюсь. Значить, це організація міжнародна? Це громадська організація російська. Ага. Її створив радник президента Путіна Щоголєв на гроші мільярдера російського Малафєєва. Завдання цієї організації було просування інтересів політичних, бізнесових і інтернет-інтересів Росії по всьому світу. Керівництво компанії за допомогою соціальних мереж. За допомогою інтернету, не тільки соціальних. Загалом. Загалом. І амбіціозна заява керівництва Яндексу була така, що Яндекс готовий взяти долю, будь-яку долю в будь-якій країні світу в інтернет-середовище, якщо хтось від неї відмовиться або заслабне. Тобто це агресивна, це така завойовницька навіть позиція. Завойовницька. І тому, на жаль, Україна тільки от зараз змогла реально підготувати і щось зробити в цьому плані. І зверніть увагу, наша підтримує, це не тільки внутрішнє наше рішення, наші західні союзники підтримали. Проблема в тому, що наш уряд невірно поставив акценти. Не на тему було, треба було наголошувати, не за тому, що ми закриваємо Однокласники ВКонтакті, а за те, що є це санкції проти російських компаній, які підтримують і фінансують війну.
перерахунки, гроші, які завозять і оплачують послуги найманців, вони ж та перераховуються, не всі перевозяться через кордон. Частина їх перераховується в електронному вигляді на території України на українських резидентів, а потім везуть. Скільки б таких от посилок наші прикордонники і працівники СБУ спіймали в зоні АТО? От і це є результат. Проти цього санкції застосовуються. Ось ви дуже влучно зазначили, що не пояснювали людям, не роз'яснили, як це, що це, для чого це. А тут можна вже й ширше говорити про роз'яснення, пояснення. Ви згадали і ту саму пенсійну реформу, і багато інших кроків від влади, яку дійсно варто пояснювати людям. Тому що, коли ми обговорювали пенсійну реформу, були настільки нагальні запитання, але люди недостатньо поінформовані. А як робити, а як буде так? А чи буде в тому чи іншому випадку, там, скажімо, збільшення цієї пенсії? Ось ця непоінформованість, оцей відсутня якась ланка, можливо, в комунікації влади і народу. Чому вона, власне, виникла у нас? Чи вона була завжди? Просто тут чи збільшилася ця прірва, чи навпаки трішки зменшилася? Прошу. Ну, ви знаєте, я цю проблему дуже добре знаю, бо свого часу я був і радником міністра Мінсоцполітики, і з іншим міністерством працював. Тобто я відео, як працює влада, як працюють громадські організації, політичні структури в опозиції і таке інше. Знаєте, у нас є така дуже системна помилка наших можновладців, причому як ті, що при владі, ті, що не при владі. Ми тут порішаємо, а народ нас підтримує. Ми поставимо перед фактом. І оце 25 років у нас таке відбувається. Немає політичної культури, немає традиції спілкування з народом. Народу треба пояснювати, народу треба аргументувати свої рішення. На теперішній момент влада дійсно робить дуже багато корисних, правильних речей. Але не пояснюючи їх, вони нариваються, так би мовити, на зворотню, негативну реакцію. Як от справа з цими соціальними мережами, як справа з пенсійною реформою і таке інше. І певні представники влади, перепрошую, можуть пояснити ці речі, але зовсім по-іншому. Вигідному для них ключі. Зрозуміло. Тут справа в тому, що пояснювати мають відповідно підготовлені фахові спікери. Якщо звичайний чиновник вийде на екран і почне пояснювати мовою цифр, як вони звикли спілкуватися, то люди його просто не зрозуміють, вони його не будуть слухати. Існує в всьому світі інститут професійних спікерів, які доводять точку зору державної структури або там президента і таке інше, які знають, як це подавати, як знають, як оформлювати текст і таке інше. Бо вони вміють трьома словами сказати те, що президент не скаже за час, за годину спілкування з народом. Головне, щоб не було гіперболізації оцих досягнень. Ну, справа в тому, що тут вже питання в тому, чого хоче досягнути влада. Завжди треба вміти продавати себе в хорошому розумінні, показувати позитивні моменти. Знаєте, є таке американське прислів'я. Мало бути класним хлопцем, треба, щоб про це знали ще й навколишні. Цікаво, є телефонний дзвіночок у нас. Доброго вечора, прошу, будь ласка, слухаємо. Добрий вечір. Так, ви в прямому ефірі. Да, я дзвоню з Козяцького. Ділком, що я вам хочу сказати? От ви говорите за владу, за все. От, в першу чергу, треба розробати президента, прем'єра і правительство. Що вони роблять? Ви спустіть на землю і подивіться, що з нами роблять. Народ вообще саніщий. Ви 33-й год берете, що там Порошенко бігав, говорив, що це, ну, що прийняли за це. Ну, ладно. От. А нас це йде, що те саме йде. Зірвався з телефонний дзвіночок. Утім, головний меседж, головну тезу ми від вас почули. І таких дзвінків може бути десятки, сотні і сотні, можливо, тисяч. Тому що дійсно люди йдуть в магазин, бачать ціни, людям приходять платіжки, вони розуміють, скільки треба віддати. І тоді навіть ось цей спікер, цей оратор, як би красиво він не говорив, ну, люди не будуть вірити, бо у них буде ось їхні гроші в кишені і що треба розрахуватися. З одного боку, я абсолютно з вами погоджуюсь і з людиною, яка нам телефонувала, дійсно, холодильник, він завжди перемагає телевізор. Тут питань немає, тут технології мене підтримують. Але якщо ми зараз будемо порівнювати, скажімо, економічну ситуацію всередині України і всередині Росії, я вам скажу, що різниця не така вже і велика. На рівні Пітера, на рівні Москви, там, можливо, все гаразд. Але в регіонах ситуація дуже погана.
Але за рахунок того, що вибудована інформаційна вертикаль, максимальне охоплення населення країни і максимальне інформаційне зомбування населення, їм вдається поки що втримувати ситуацію. Ну, ми ж не хочемо робити те саме зомбування і казати, що у нас все добре, все чудово, якщо у нас дійсно є проблеми. І орієнтир вже у нас чіткий, як і президент казав, так, ми рухаємося в Європу, у нас ось довгоочікуваний безвіз, так, крок був дуже довгоочікуваний, навіть і обіцянки, і ось відтермінування, і все. Хочеться жити, як в Європі, хочеться ж мати європейську дорогу, хочеться, пенсіонери хочуть отримувати, ось якби наші пенсіонери ті суми отримували в євро, ну, вже б зовсім по-іншому було. До цього є якийсь рух, є, бодай, перші кроки. Ви знаєте, згоден з вами, дуже хочеться жити в Європі і одразу, і сразу, і щоб велика пенсія була, і щоб нормально в магазинах було, і таке інше. Але отак не буває. Але отак не буває. І по-друге, скільки до цього благополуччя йшла Європа? Давайте запитаємо. Вона до цього йшла століттями. Скільки ми до цього йдемо? Ми до цього йдемо лише кілька років. Якщо ми хочемо одразу, щоб, знаєте, от по щелчку все це було, такого не буває. До цього треба прийти самим через свої проблеми, через свої негаразди. Ми йдемо, ми долаємо цей шлях. Але ну, не буває дуже швидко. Я розумію, що дуже хочеться. Не буває швидко. Угу. Принаймні, знаєте, от якщо б спитали мене, коли стане все добре, можливо, це питання кількох років. Чому? Тому що сьогодні на рівні правової, на рівні економічних моментів ми тільки закладаємо підвалини, основи тих нормальних процесів розвитку бізнесу і державного управління і таке інше. На цьому базується Європа. Ну не буде швидкого у нас благополуччя, на жаль, дуже хотілося б, але, на жаль, не буде. І от це те, що, на жаль, не може, скажімо так, пояснити наша влада. Влада намагається традиційними старими гаслами про соціальний захист і таке інше, про те, що воно піднімає на пару копійок пенсії, зарплатні, намагається старими засобами заспокоїти народ. А так не буває. З народом бути треба чесними. От цієї чесності поки що не вистачає. Угу. Є у нас знову телефонний дзвіночок. Доброго вечора. Прошу, слухаємо. Добрий вечір. Будь ласка. Побачте, будь ласка, я буду розмовляти російською мовою. Прошу. Да, скажите, пожалуйста, вот в одноклассниках в основном сидели пожилые люди, которые вот разыскали там родственников или одноклассников. Я 50 лет не видела свою сестру, которая живет в Омске. Еле-еле нашла ее, и теперь трах-бах, и вот все связи прервались. И есть спецслужбы, которые следят за перепиской, за всем. Если я никогда не ругала Украину, я всегда была за Украину, и все. Почему вот взяли и отключили, хотя бы проверяли бы, кто что говорит, так всех отключали, кто, например, ну, против Украины идет. А по пенсиям, извините, если сейчас прибавят 5-6 гривен, то у меня 45 лет стажа, но с 2008 года никто пенсии вообще не пересматривал. То есть, знаете, уже доверия просто государству почему-то вообще никакого нету. Ви извините, пожалуйста. Почули. Чому ви вибачаєтеся? Це ваша думка, маєте право висловити. Дякуємо вам за дзвінок і за ваше запитання. Прошу, будь ласка. Ну, по-перше, по соціальних мережах я хочу сказати, чому, скажімо так, от фахівці, які дійсно знаються на соціальних мережах, дуже скептично зустріли цей закон і це рішення. Справа в тому, що в дійсності, якщо людина хоч якось розуміє на соціальних мережах, вона знає, що обійти цю заборону дуже просто. Є прокси-сервери, є анонімайзери, через які дуже швидко, і навіть от ця пані, яка нам телефонує, вона спокійно може це зробити. Тому не зрозуміло цей крок і не пояснено. Скажімо, якщо б влада заборонила розрахунки в соціальних мережах, якщо б вона заборонила певні дії економічні, бо це, перш за все, санкції економічного характеру, вже потім цього, тоді було б зрозуміло. Тому я хочу заспокоїти пані, навчайтеся інтернету, є технології, які дозволять вам в однокласниках цьому спілкуватися. А в ідеалі переходьте на Фейсбук. Ви спокійно можете знайти своїх родичів, знайомих і працювати на Фейсбуці набагато простіше, ефективніше, якісніше, ніж в однокласниках. Ось по пенсіях, коли це все обговорювалося, ось 45 років у людини трудовий стаж. Нам телефонували теж мінімум 30, і 35, і 40. І хтось зателефонував, каже, в мене 50 років.
50 чи 52, точно не пам'ятаю цифру. І дійсно, коли людина віддала життя, здоров'я, все, нехай там трішки іншій державі, я маю на увазі Союзу, але і вже Україні, і тут, ну, чому? Бо пенсіонери не можуть настільки гучно сказати, чи що? Відстояти свої права? Ну, пенсіонери у нас бойові, якщо потрібно, вони вміють і приймати рішення, і організувати, і блокувати, і на вибори вони найбільш активно ходять. Тобто в цьому плані все нормально. Просто під вибори про них згадують лишень, на жаль. І знову ж, це про що ви кажете, і знову ж до, скажімо так, невміння влади спілкуватися з народом, в тому числі по пенсійній реформі. Що таке пенсійна реформа і ефективна пенсійна реформа, яка працює в нормальних країнах світу? Ми звикли до солідарної системи, до першого рівня цієї реформи. Скільки я заробив, стільки мені сплачують, але сплачують мені ті, хто тепер працюють, коли я відпочиваю. Така солідарна система може працювати, коли на одного пенсіонера працює кілька, принаймні, працюючих, які можуть забезпечувати йому виплату пенсії. У нас абсолютно інша система. У нас, якщо я не помиляюсь, 1-2 зараз. На одного працюючого, 2 пенсіонера, якось так. За ці умови солідарна система не працює. Тому нам потрібно зараз не підвищувати, ну, зрозуміло, треба підвищувати пенсії, але основний акцент цієї реформи треба робити не на підвищенні пенсії і не на збільшенні пенсійного віку, а на забезпеченні другого та третього рівня пенсійної реформи. Звідки в Європі такі великі пенсії? Він має базовий соціальний мінімум, те, що всі ми зараз маємо. Крім того, він своєї зарплатні відраховує в державні пенсійні фонди і в приватні пенсійні фонди. Значна частина пенсій західних пенсіонерів – це саме приватні і державні пенсійні фонди. Те, що маємо ми зараз, це соціальний мінімум, який всі мають, навіть не працюючи. І от зараз головне завдання нашого уряду – розвивати другий та третій рівень пенсійної реформи. Бо що таке пенсія? Пенсія – це система страхування. Ти вклав кошти і потім живеш на відсотки. Все життя людина накопичує цю суму, щоб потім з цієї суми, з відсотків цієї суми, сплачували пенсію. Якщо цих рахунків немає, якщо немає цих накопичень, звідки в нас появиться така велика пенсія? Тому зараз головне завдання уряду – створити оцей другий, довести до ладу другий рівень і запустити нарешті третій рівень. От коли вони запрацюють, от тоді в нас будуть нормальні пенсії. Знову у нас є дзвіночок. Доброго вечора. Прошу, слухаємо. Доброго вечора. Вітаємо. До політолога запитання. От він дуже красиво розповідає, що ніяк не можна ту пенсію підвищити, і розповідає про причини цього. А я розповім про іншу причину. А наприклад, коли «Київенерго» не дає гарячої води 6 місяців, але субсидії «Київенерго» отримує. І коли я пішла до соцзахисту і кажу, от в 4 будинках нема гарячої води, а субсидію продовжують платити, як таке може бути? Не надається взагалі гаряча вода. А вона каже, а вам що, не все одно? Вам же, типа, субсидію дають, чого ви переживаєте? А я кажу, так вона ж, виходить, що не за що дається. І «Київенерго» її отримує. Це перше. А ви кажете, пенсії коли будуть? Вони ніколи не будуть, коли буде отака корупція. Друге, наприклад, «Київенерго» зараз пішло на такі хитрощі. Воно просто по багатьом домам відключає гарячу воду, але субсидії для тих людей, що живуть в тих домах, опять-таки йдуть у «Київенерго». Ми вас почули. Дякуємо за ваш дзвінок. Про «Київенерго» ось шкода, що ви не зателефонували дещо раніше, бо в цій студії сьогодні був Петро Пантелеєв, заступник голови КМДА. І ось з ним говорили про «Київенерго», і завтра на засіданні Київради буде обговорення, власне, отих проблем, про які ви кажете. Тому я сподіваюся, що найближчим часом ми когось з чиновників київської адміністрації запросимо. Я ж кажу, що шкода, що не бачили цей ефір. В прямому ефірі сьогодні це обговорювалося. Рухаємося далі, власне, про антикорупційну, наймасштабнішу операцію, як її вже встигли охрестити, говоримо далі. Десятки затриманих в областях України чиновників місцевих управлінь міндоходів і зборів з часів Януковича доправили їх до Києва. За офіційною інформацією МВС, таких 23 особи. Давайте зараз подивимося сюжет і продовжимо.
На колишніх податківців сьогодні обрушилася навала обшуків. Несолодкий день їм влаштували Нацполіція та військова прокуратура. Звинувачують служителів Міністерства доходів і зборів часів Януковича в зловживанні службовим становищем і виведенням на рахунки так званої сім'ї 97 мільярдів гривень. Операція безпрецедентна для України. Більше 1700 співробітників Національної поліції і близько 500 військових прокурорів проводять 454 обшуки на території 15 областей держави. В ряде случаев мы имеем факты, когда подозреваемые скрываются, надеюсь, ненадолго. И теперь начинается соревнование в судах. Уверен, что будут включаться колоссальные деньги для того, чтобы отмазывать этих деятелей. На своїй сторінці в Фейсбук Арсен Аваков показав одну зі знахідок правоохоронців. На фото – близько 4 мільйонів доларів, які готівкою зберігав колишній губернатор і екс-очільник податкової служби Луганщини Олександр Антипов. Його, як і всіх затриманих, до Києва доправляли по-голівудськи – гелікоптерами і вже автозаками до Генпрокуратури. Заводили до відомства по черзі, всі як один у кайданках, майже усі ховають обличчя і геть набагатослівні. Скажіть, будь ласка, за що вас затримали? Що вам не звільнили? Як справа у вас? Вже після вручення підозри затриманих направляли до суду для обрання запобіжного заходу. Приміром, для Олександра Антипова прокурори просили арешт на 2 місяці без можливості внесення застави через побоювання, що втече. На даний час місцем реєстрації є територія міста Луганська, яка є окупованою, а також не підконтрольною владі України. У зв'язку з чим особа підозрювана може також переховуватися на відповідній території. Проте Феміда ухвалила інше рішення. Суд звільняє з-під варти колишнього очільника податкової служби Луганщини Олександра Антипова під заставу в 15 мільйонів гривень, яку він має внести протягом 5 днів. І зобов'язала носити електронний браслет. Рішення суду є набирає чинності з моменту його проголошення. Ми його повинні виконати. Щодо... Ми маємо право оскаржити, однак коментувати на даний час його я не буду. Не надто оптимістичні щодо сенсаційної новини цього дня політологи. В проведених обшуках вбачають гарний фон діяльності правоохоронців для звіту генерального прокурора Юрія Луценка в Верховній Раді. Коли генеральний прокурор доповідає в Верховній Раді, є завжди великий ризик, що Верховна Рада може або висунути йому недовіру, висловити недовіру, або сам звіт може бути приречений на політичний провал. І саме тому в цей день у нас з'явилась так звана спецоперація з затриманням дуже багатьох колишніх і діючих податківців. Зрозуміло, що таким чином генеральний прокурор хоче продемонструвати, що він все-таки щось робить. При цьому наголошують непевні, що бодай цього разу справа дійде до реальних тюремних термінів або поповнення держказни за рахунок викритих злочинних схем. До речі, як повідомив генпрокурор, 2 чиновників, яких мали затримати, втекли, оскільки були поінформовані про спецоперацію. Юлія Подшивалова, Іванна Біличенко, Катерина Бенько, Наталія Білогурова, Олег Татаріно, Дмитро Кокотов, телеканал Київ. Ось так цікаво збіглося в часі така масштабна спецоперація, як зазначив пан Новак, із зі звітом Юрія Луценка. Про цей звіт дещо пізніше, але загалом, погодьтеся, цікаво, такі моменти знайшли, так, журналісти, ось стосовно того, що затримали, тут відпустили, ось ця голівудська сцена з гелікоптерами, ну, картинка, звичайно, шикарна, але якщо розібратися, прошу, будь ласка. Слабенька, дуже слабенька режисура. Такі речі треба було робити не в день звіту генпрокурора, а принаймні хоча б за тиждень, посмакувати. Ну от я, як піарщик, я хочу сказати, що абсолютно не прорахували цей момент. Треба посмакувати, порозкручувати це по соціальних мережах, по телебаченню і таке інше. І потім вже безпосередньо до звіту генпрокурора, щоб вже на піку було інформаційна розкрутка. Оце слабенька. Момент. Крім того, що одразу почали випускати, це теж недолік, це теж негативне. Тобто, в плані дивідендів таких публічних інформаційних Луценка втратив десь 40% за рахунок недолугої режисури. Ого. А ось щодо цього гелікоптера. Просто в мене виникло таке запитання. А навіщо ж було оцих всіх потенційних злочинців? Тому що суд має бути, ми не можемо так звинувачувати і казати так на людей, суд вирішить. Утім,
Де навіщо ж було гелікоптер? І я собі подумав, так, це гелікоптер потрібно було туди пригнати, повернутися, і це ж з різних точок України, а це ж гроші, так? Про те, що ми говорили. Тут люди телефонують і кажуть про мізерні пенсії і про те, як вижити, а тут ганяють гелікоптери, хлопці, звичайно, в екіпіруванні тут, ну, звичайно, спецслужби мають мати відповідне екіпірування, але, ну, вибачте, з гелікоптером вже, ну, ще б, можливо, треба було б, не знаю, авіаносець орендувати у Сполучених Штатів. Ну, знаєте, українському Голлівуду тільки 3 роки. Ми ще не вміємо так красиво. Знаєте, в мене, коли я це бачу, згадується картинка «Армагеддон», «Апогей», коли вони йдуть по злітній смузі, і на задньому фоні з ними злітають гелікоптери. Оце саме така картинка. Комічна трішки ситуація, якщо так розібратися. А ось стосовно того, що випускають, і стосовно судів, тут уже не так смішно, тому що 15 мільйонів, електронний браслет, все. Тут схопили, тут ось вже випустили. А що дійсно буде в судах? А до судів у нас як були великі претензії, так вони залишилися. І навіть ще більше, особливо коли можновладці заявляють, ось суди ми зробимо, йдуть реформи, ми все будемо реформувати, і антикорупційні суди створимо, замкнемо цю ланку і все. Корупція у нас знищить або буде 0,01%. Проблема. В чому проблема криється? По-перше, абсолютно з вами погоджуюсь, реформа судова ще не закінчена. Вона навіть до середини ще не дійшла. За таких умов очікувати нормального цивілізованого судочинства, ну, поки що зарано було б на це розраховувати. Далі, другий аспект. Юридичні процедури, вони тривалі. Вони специфічні. Іноді навіть на західному правосудді бувають такі випадки, коли там злочинець виходить під заставу і таке інше. Це специфіка сучасного цивілізованого юридичного процесу і процесу судочинства. Туди, куди ми хочемо йти. Поки що ми не налаштували ці системи. Ми її налаштовуємо, знаєте, з ходу. Не просто так на папірці намалювали і тут же по гвинтику збираємо. Ми її на марші відпрацьовуємо. І тому дуже багато помилок, дуже багато проблем. Немає такої реформи, щоб, знаєте, принесли з папірців одразу в діло, і вона одразу запрацювала. Механізм має запрацювати, від його треба відлаштувати і таке інше. От сьогодні ми маємо таку проблему. Невідлаштована система намагається боротися з корупцією. От маємо те, що маємо. Але погодьтеся, от запит суспільства, те, що ми розпочинали, на дійсно якийсь швидкий результат, або бодай на якийсь прийнятний для цього ж суспільства результат, він надзвичайно великий. Люди чекали не лише цих 3 роки, а люди чекали ось фактично там часів незалежності, бо думали, ну все, зараз прийде новий президент, заживемо. Зневірилися. Далі там чекали іншого. І так розчаровувалися. Ось це розчаровування, воно накопичувалося. Ось яке таке поняття цікаве. Накопичувальна втома, коли ніби все нормально, а потім просто лягає людина і не може встати. Ось так само щось з цими очікуваннями. І запит на цей результат, ну він надзвичайно високий. І відповідно обурення, тому що результату немає. Це знову ж таки проблема тої комунікації, чи все ж таки проблема дійсно ефективної роботи? Ви знаєте, проблема тут багатоаспектна. Безперечно, це вина влади. Безперечно, це проблема нашого геополітичного розміщення, бо ми знаходимося на такій території, коли за нас всі б'ються. І проблема в тому числі нашого суспільства. Що в нас головна проблема? Головна проблема в тому, що у нас сидить вірус Савка. Що, хтось, скажімо так, примушує нас, там, йдучи по бульвару, кидати недопалок неповзурний, або десь там щось не вкрасти, або щось там десь не зробити і таке інше. Справа в тому, що, пам'ятаєте, як професор Преображенський сказав, розруха починається в головах. Спочатку нам треба, от перед українським суспільством сьогодні складна влада. По-перше, перемогти розруху в себе і в голові. По-друге, давати постійно стусанів нашій владі, щоб вони працювали, бо без стусанів вони працювати не будуть. Без громадського контролю, без контролю оцих от людей, які до нас телефонували. Ніхто до них не прийде, нічого не зробить, поки вони не прийдуть і не будуть вимагати своїх прав, як це робиться в будь-якому цивілізованому суспільстві. Тобто сьогодні перед українським суспільством дуже багато завдань. І крім нас цього ніхто не зробить. Сюди не приїдуть американці, сюди не приїдуть німці, французи, вони за нас цього не зроблять. Поки ми самі себе не перевихуємо, поки самі ми не зробимо так, щоб порозумнішала наша влада, в нас нічого не вдасться. Ось теж цікаву інформацію знайшов. Міністр оборони Росії Сергій Шойгу заявив, що стратегічними
Важливими регіонами для РФ є Україна, Сирія і Корейський півострів. Ось цікаво, стратегічно важливими. І там далі в цій заяві йшлося, що, за його словами, фактор міжнародної нестабільності є прагненням, ну, зрозуміло, США до глобального лідерства, але цікаво, що зростає напруженість в цих регіонах. І тут, якщо читати між рядків, то це означає, ну, значить, велика могуча повинна прийти і зробити там стабільність, вирішити ці завдання. Ви знаєте, для того, щоб зрозуміти цю ситуацію, відповісти на це питання, я хочу адресувати всіх, кому це цікаво, до книги Збігнєва Бжезінського «Велика шахівниця». Там він чітко сказав, Росія без України – це регіональна держава. Росія з Україною – це трансконтинентальна імперія. От саме тому Росія так запекло б'ється за Україну, за кожний клаптик, за кожні елементи впливу і таке інше. Без України, без її геополітичного положення, без її навіть такого, як ми зараз маємо, економічного потенціалу, без її, скажімо, народу і таке інше. В Росії дуже мало шансів грати важливе значення, стратегічне значення на євразійському континенті. І перш за все в Європі. Бо що таке Україна? Україна – це ключ до півдня Європи. Болгарія, Сербія, Хорватія, Македонія, Греція і таке інше. Молдова і таке інше. А там далі – Польща, Румунія і таке інше. Зараз, сьогодні, головне завдання Росії і, перш за все, Путіна – відновити СРСР. А якщо можливо, то взагалі Російську імперію, яка була тих часів. І тому сьогодні будь-яка, чи то Близький Схід, чи то Далекий Схід, чи то Україна, чи то деінде, Росія буде намагатися з мінімальними витратами втрутитись в ці конфлікти і намагатися якось тримати руку на пульсі, щоб якось приймати участь в цих процесах. Тобто, за великим рахунком, зараз йде імітація діяльності Великої імперії. Втім, ця імітація, вона чинить дуже багато проблем всьому світу. Напевно, що не лише руку на пульсі, але й вказівний палець на спусковому гачку. В тому числі. Рухаємося далі. Не так багато часу залишилося. Ще одна тема. Генпрокуратура за рік повернула до держбюджету 52 мільярди гривень, а це 142 мільйони щодня. Про це очільник відомства заявив під час свого звіту у Верховній Раді. Як оцінив свою роботу у кріслі генпрокурора Юрій Луценко, розкажуть журналісти наші. Далі. Дивимось. Українські суди наразі розглядають справи щодо 32 колишніх посадовців часів президентства Януковича, звітує у Раді генпрокурор. Утім, вважає, не це найбільшим досягненням. Найбільшим своїм досягненням за рік роботи на посаді генерального прокурора я вважаю завершення слідства і початок судового процесу над Януковичем, який обвинувачується у державній зраді українського народу. Щойно винесуть вирок екс-президентові у державній зраді, звинувачення у справі про силовий розгін Майдану буде передано до суду, розберуться із іншими, хто перешкоджав мирним акціям у Києві. Спочатку розслідування майданівських проваджень правоохоронними органами скеровано до суду 147 обвинувальних актів щодо 228 осіб. В цій категорії майданівських справ уже засуджено 42 особи. За рік роботи ГПУ повернула до держбюджету 52 мільярди гривень. Луценко рахує, щодня це по 142 мільйони до скарбниці. За цей час у суд скерували понад 1000 справ на хабарників. Ми передали до суду 1191 справу про кримінальне корупційне правопорушення. У перекладі на людську мову це означає, що кожен день ми передавали в суд трьох хабарників і розкрадачів державного майна. Отримала назад країна і гроші часів Януковича, нагадує генпрокурор. Тоді, як станом на 27 лютого 2014 року, на казначейському рахунку України було лише 108 тисяч 133 гривні 65 копійок. Станом на 22.05.2017 року, не дивлячись на всю критику і недовіру певних діячів, на цьому рахунку завдяки злагодженій діяльності по спецконфіскації обліковувалось 46 мільярдів 258 мільйонів 986 тисяч 287 гривень. Тепер справа за парламентарями, каже Луценко, ухвалити закон про спецконфіскацію та розподілити повернуті гроші на користь українцям. Наталія Піловол, Андрій Гегеля, телеканал Київ. Пане Олександре, ось цікаве словосполучення записав з цього сюжету, з виступів
кількох, точніше, нарізок з виступу Юрія Луценка. А тепер скажу людською мовою. Ось він казав там багато цифр, і про те, що ми говорили з вами про оратора, який доступно може пояснити. Я б хотів, щоб ви ось проаналізували ці уривки виступів. Юрій Луценко як політик, оратор, тому що це в ньому було, є і, напевно, що буде. І Юрій Луценко як генеральний прокурор. Ось будемо намагатися роз'єднати, звичайно, ці одну людину на дві таких іпостасі. Прошу, будь ласка. Знаєте, якщо по п'ятибальній шкалі, як Луценко політико-оратор, 5 з плюсом. Красиво було, нічого не скажеш. Цифри красиві, змучені асоціації, скільки трьох в день вони саджали і таке інше. Це красиво, це не заперечено. Але як прокурору я б йому трічку так з мінусом поставив. По-перше, він зараз розповідає про гучну справу, про судову справу проти Януковича. Янукович в Росії і реальних наслідків немає. У суспільства був запит на те, щоб викрити і посадити тих, хто розстрілював Небесну Сотню на Майдані. Де це? Він це пропонує другим ешелоном. От на цьому був запит суспільства. З цього треба було починати, а не з Януковича, кого вже забули, який він там був. Так, вони повертали гроші. Але давайте згадаємо, Прохін Губили, скільки Янукович вивіз з країни. Він каже зараз про 50 мільярдів гривень. Ну це копійки, це сльози порівняно з тим, що було вивезено. Де ці гроші? І вони ж не всі поїхали налічністю в Росію. Вони дуже багато осіли в банках західних. Україна досі не може нормально подати пояснення, заяви в західні банки, щоб розтрували всі рахунки. Дуже багато знімають арешт цих рахунків. Тобто не можуть нормально пояснити, а чому це треба робити? Довести. Справа в тому, що, знаєте, при всіх мінусах і таке інше, на Януковича працювала команда професійних юристів, економістів і таке інше. Вони дуже добре приховали всі кінцівки в цих питаннях. Тому, щоб розплутати цей клубок, треба дуже ще краще, напевно, команда так, працювати. Фахівців. Треба б залучати, дуже слабо залучали допомогу наших західних партнерів, там досвідчені фахівці, вони ще й не такі розмотували теми. Тому от саме за це йому можна поставити трійку з мінусом. Пане Олександре, я дуже дякую вам за розмову. Цікаво, фахово. Глядачам нагадаю, Олександр Курбан, політолог, кандидат наук соціальних комунікацій Київського університету імені Бориса Грінченка, був гостем програми «Столиця». Ще раз дякую. Дуже приємно з вами зустрічатися. Отже, ми зустрінемося вже з вами, шановні глядачі, завтра о 19:20. Були ось дзвінки по «Київенерго». Будемо викликати на звіт київських чиновників, тож долучайтеся завтра до нашої розмови, до нашої дискусії, можливо, поговоримо про освіту. Що ж, поки що зичу всіх гараздів, на добраніч, зустрінемося.